Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіше запитання. Кожен для щастя собі придумує своє. Хорошу там сім'ю собі создати, там, хороші умови для життя. Не зависит ни от чего, в принципе. Главное, не материальные ценности, а все-таки, наверное, какие-то такие человеческие. Вы знаете, я скажу вам здоровье. Потому что я с этим столкнулась, и когда у тебя не все в порядке со здоровьем, так тебе ничего не надо. Будущего я не бачу. Ни моих детей, ни внуков, ничего не бачу. Это я не бачу. Счастье – это от Бога. Давня мудрість говорить, що кожній людині потрібно зробити як мінімум три речі за своє життя. Виховати сина, посадити дерево і побудувати дім. Побудувати дім у наш час – непросте завдання. Однак ще важче – побудувати щасливе життя. Сьогодні людей хвилює, як стати щасливим, що таке щастя. І якщо воно справді існує, то як побудувати своє життя саме таким чином? Сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович. Вітаю вас. Багатьох людей хвилює питання щасливого життя. І багато людей сьогодні задають собі запитання, а що ж таке щастя? Я думаю, що точно приділення нема цього, але на мій погляд, що щастя – це коли людина живе і духовно, душевно, і фізично – з комфортом або з миром, а в Біблії це називається шаломом. На мій погляд, коли людина живе в повній гармонії з Господом. А ось це слово «шалом», що це означає? Це означає спокій, мир внутрішній і зовнішній. Багато людей сьогодні вважають себе нещасними людьми. Коли поспілкуєшся з людьми на вулицях, багато людей скаржаться на життя. Що ви могли сказати тим людям, які цього миру і спокою сьогодні не мають? Ми народилися на цій землі, і Бог подарував нам, ну, я думаю, 90% щастя. Це те, що ми живемо. Якщо людина, якщо ти живеш на землі, ти вже щасливий, ти маєш право жити. І людина – це є творіння духовне, душевне і фізичне. Тобто людина складається з духа, душі і тіла. І тому Бог дав нам відповідальність, не просто ми щасливі, хтось нам принесе щастя. У мене, у кожного з нас є відповідальність прожити це життя щасливо. Ми несемо відповідальність за свою душу. Ми її томим, гнітим, давимо. Чи все-таки ми дамо їй можливість прожити щасливо? Але, ну, насправді, багато людей могли б з цим сперечатися, тому що, ну, вони сказали б, що винен уряд, винна влада, сусіди винні. Я б сказав би більше, що в Україні винний чоловік, ну, десь 90 чоловік винний, крім самої людини. Це... Всі винуваті, крім самої людини тільки. Насправді, наоборот, тільки одна людина винувата. Перш за все, життя людини, воно подібне додому. Якщо я буду казати, що всі винуваті і нічого не робити, то в мене дому не буде. Мені треба копати яму, заложити фундамент, і я це робив у своєму житті. Я сам власноруч своїми руками побудував дім. Ну, точно так само треба побудувати і дім життя. Треба побудувати своє життя, точно подібне, як дім. Я пам'ятаю, у нас колись робили санаторії. Там я народився, робили санаторій. І ось робітники, щоб зекономити фундамент, вкрали цемент, вкрали бетон і туди покидали 200-літрові пусті бочки. Покидали бочки, фундамент, закидали зверху знову бетоном, і фундамент все красиво. Зробили цей дім, він був, по-моєму, трьохповерховий. І тоді, коли мали його приймати в експлуатацію, він тріснув, і плити обвалилися. Це був дуже великий скандал. Коли почали розривати, звинувачували архітекторів, там проєктантів, звинувачували, там 200-літрові бочки закопані, щоб зекономити. І в результаті, то це дім, який лопнув. А коли закопані бочки, ці пустишки, у нашому домі життя, що тоді робиться? Які тоді проблеми виникають? Це катастрофа. Які речі потрібно людині змінити в своєму житті або зробити для того, щоб вона сама побудувала своє власне щастя? Коли ми будуємо дім, то у нас є 4 угли. І тому треба заложити 4 таких угли, на яких кути, на яких базується щастя. Або, скажімо так, життя людини взагалі. Ці 4 кути дуже прості. Перш за все, це служіння Богу або відповідність нашим дарам. Друге – це професія. Третє – це проживання місця. І четверте – це сім'я. 4 таких основних істини. Служіння Богу – це професія,
місце проживання і сім'я. Якщо правильно вибрати всі чотири речі, людина буде щаслива. Що ви маєте на увазі під служінням Богу? Біблія говорить, якщо ви послужили одному з ближніх, то послужили мені. Тому на землі є люди, яким ми служимо в ім'я Боже, служимо безкорисно, і це є служіння Богу. Якщо ми не будемо служити Богу, то значить наш дух є, що б ми не робили, були мільярдерами, в нас буде, наприклад, найкрасивіша жінка чи найбагатший чоловік наш буде, чи в нас буде дім на 1000 квадратних метрів. Якщо ми не служимо Богу, то совість наша постійно буде нас мучити, в нас ніколи не буде миру. Тому служити Богу, знати Бога як Батька Небесного – це номер один. Без цього щастя ніколи не буде. Щоб не мала людини, у неї буде завжди проблема і завжди буде неспокій в її душі. Це перший кут нашого життєвого дому, нашого щастя, щасливого життя. Другий кут – ви говорили про вибір професії. Є різниця між дарами і талантами. Таланти – це те, що людину дано з народження. Дари – це те, що дав людині Бог. Перший кут – це служити згідно своїх дарів, то другий кут – згідно своїх талантів. Ви знаєте, чим відрізняється, наприклад, швед з українцем? Якщо, наприклад, ви влаштувались на роботу, як ви думаєте, що українець питає вас, якщо я ваш друг, що я вас питаю? Ну, скільки заробляєш? Правильно. А швед спитає, чи тобі подобається ця робота? Ось що таке професія. Тому українці завжди спитають, коли, наприклад, людина відпочиває на морі, чи десь поїде до іншої країни, що українець спитає? Скільки заплатив? Не спитає, чи тобі сподобалось, не спитає, чи якесь інше, скільки ти заплатив? Тому в нас робота і гроші – це одні ті самі речі. Насправді це неправильно. Тому другий кут – повинна бути робота, яка відповідає твоїм талантам. Щоб ти хотів на роботу йти, щоб це було приємно, щоб тобі подобалось, щоб ти розвивався сам, щоб ти радував інших людей. Ось що таке робота. Розумієте, я бачив тушонку, яку роблять в нас на заводі одному, не буду говорити, який завод, щоб рекламу йому не робити. І цю тушонку у директора, директор ніколи не вгощається її тушонкою. Бо він робить, бо він заробляє гроші, але він не зробив професію згідно своїх талантів. Він не хоче їсти ту тушонку, яку він не випускає. Він хоче, щоб інші люди їли, тільки інші люди їли цю тушонку. Тому, коли ми служінням Богу кормимо свій дух, то нашою професією ми кормимо своє тіло і свою сім'ю. І воно повинно відповідати нашим талантам. Інакше це буде мука. На роботу будемо приходити, як кріпаки. І знову, у нас в Україні, я думаю, половина кріпаків, вони заробляють гроші. А треба, щоб людина розкривала і служила своїми талантами, які Бог їй дав з дня народження. Ну, але ж гроші теж потрібні. Завжди талант буде оплачений фінансово. Завжди вираження таланту буде оплачено. Ну, мало того, знаєте, ми говоримо про гроші, так? Але людина, крім грошей, повинна отримати задоволення ще. Радість. Ось що вона повинна отримати. А якщо людина отримала задоволення, зробила це добре, красиво, гроші їй заплатять. Ви говорили про ще один кут, про те, що потрібно правильно обрати місце проживання. Перш за все, повинно бути служіння Богу. Перше. Це перше, це номер один. Друге, це повинна бути професія. Або людина повинна розуміти, які в неї таланти. Перше, людина повинна відповісти, які в неї дари. Друге, які таланти. А третє, людина повинна жити там, де вона може розкрити свої дари і таланти. Якщо я, наприклад, селянин, якщо я люблю село, от мої таланти вирощувати, наприклад, такі квіти, чи вирощувати хліб, ну чого мені жити в Києві тоді? Але якщо я людина, яка потребує якихось високих технологій, то мені треба жити в мегаполісі. Візьміть в Америці. В Америці живуть люди там. Перше, де є церква, і друге, де є робота. Якщо ці два фактори збігаються, люди там живуть. І там завжди черга на житло, там завжди складно. А в нас живуть, де попало. Ну, якщо говорити про українські реалії, то всі кинуться до великих міст просто, бо там є робота, а десь на периферії її немає. Не обов'язково. Я думаю, що половина людей, які живуть в Києві, повинна переїхати назад в село, бо вони хороші, добрі селяни. І вони, крім цього, нічого не вміють робити. І тому вони живуть в Києві і портять і собі настрій, і іншим людям. Це в нас через це в такі тисні всюди? Абсолютно, абсолютно. Я думаю, що Бог так створив Україну, що якби люди працювали згідно своїх дарів і талантів, то не було б ні одної, ні де пробки. Кожен жив би на своєму місці. Четвертий кут, про який ви говорили, це вибір сім'ї, влаштування сімейного життя. На основі чого слід вибирати собі чоловіка чи дружину? Від чого потрібно відштовхуватися, щоб не пролетіти в цьому питанні і залишитися щасливим? Це четвертий кут. Ми говорили про те, що людина – духовна істота. І вона повинна мати свої духовні потреби. Друге, вона
має талант. Третє, вона повинна жити там, де вона може зробити свої таланти і дари. І четверте – це сім'я. Ми говоримо для тих людей зараз, для тих, у кого нема сім'ї. Знаєте, є проблема. Є проблема. Люди вибирають, наприклад, сім'ю, але не враховують цих речей. Наприклад, вона звичайна домогосподарка. Вона хотіла б жити в селі, де кури, там індики, де гуси, все. А він програміст, комп'ютерщик. Не буде він жити серед свиней, він програміст. Він не може відрізнити свиню від коняки чи від корови, розумієте? Або наоборот, він такий, а вона інша. І тому женитися, виходити заміж треба за тих людей, яким відповідають духовні дари, таланти і місце проживання. І, наприклад, я хочу жити в Києві, але у мене немає ні роботи, нічого. Ми переїхали обоє в Київ, обоє мучимо дітей, у нас же п'ятеро дітей. Ми живемо в заводі, скажімо, там серп і молот, у якомусь гуртожитку 7 квадратних метрів, мучимо себе, мучимо дітей і всіх. А насправді нам так хочеться в село. Наприклад, одна людина атеїст, а друга людина глибоко віруюча. У них постійно будуть конфлікти. Одна людина на Пасху хоче піти в церкву, а друга людина в цей час хоче піти, скажімо так, в кіно. Що з цього вийде? Будуть постійні конфлікти. Тому було б дуже добре, і тому ми в церкві рекомендуємо, що віруючі повинні виходити заміж, жениться за віруючих. Атеїсти хай виходять за атеїстів, комуністів за комуністів. Тому хай кожен вибирає по своєму роду. Тому треба жениться, виходить заміж за тих людей, які відповідають цим трьом критеріям. І це завершальний кут нашого дому. Шановні телеглядачі, я хотів би зробити дуже простий висновок. Перше за все, для молодих людей, я хотів би, щоб ви закладали правильно фундамент свого життя. Не тільки важливо побудувати котедж чи дім, важливо побудувати життєвий дім, правильний дім свого життя. І тому пам'ятайте, ви духовні істоти. Перш за все, починайте з Господа. Налагоджувати контакти з Ним. Друге, вам треба обов'язково знати, які ваші таланти, вчити професію. Третє, це місце проживання. Щоб ви могли жити там, де ви можете найбільше реалізувати себе. І ваша половинка повинна також відповідати вам. Можливо, ви скажете, а я, мені вже 50-60 років, я вже нічого не можу змінити. То я прошу вас, якщо ви старші, навчіть своїх дітей не робити помилки. Будь ласка, розкажіть своїм дітям, що вони правильно навчилися будувати свій життєвий дім. Я хотів би за вас помолитися зараз. Перш за все, ніколи не пізно, скільки було вам років, зверніться до Бога. Чому? Тому що Бог створив життя, і Він знає найкраще, як будувати наш життєвий дім. Я прямо зараз хочу помолитися за вас. Якщо ваш дім шатає, якщо в серці немає миру, якщо виникають постійні конфлікти, проблеми, будь ласка, давайте ми звернемося зараз до Господа. Ви відчуєте, що Він поможе вам. Небесний Отець, ми молимося сьогодні в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти торкнувся тих, хто дивляться зараз нас, щоб Ти благословив їх. Господи, можливо, у когось дім життєвий тріснув, може, у когось дуже поганий фундамент. Може, вітри чи води налягли на цей дім, і цей дім вже упав і розвалився, і розрушив. Господи, Ти, як Небесний Отець, можеш дати нам право знову побудувати наш життєвий дім і мати Твій божественний мир. Благослови кожного, хто бореться, хто потерпів крах, хто переживає. Я прошу Тебе, благослови їх, і хай вони сьогодні узнають, що Ти є живий і праведний Бог. Я молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бог да благословить вас. Пам'ятайте, ми створені на цій землі нашим Богом. Нам Бог подарив життя. Ми маємо право жити на цій землі з миром, з божественним шаломом. Будьте благословені.